Вас вистачає часу на домашнє господарство? Діти як сприймаються? Ви десь їх представляєте, показуєте? Вони не зовсім нормальні. Радянське минуле, да? Це неправдиві ляльки, авторські ляльки. Ну, не можна назвати їх традиційними українськими. Ділитися ними також не можна. Є розлучники. Вже українські народознавці стверджують, що це все було придумано. Ну, немає документів, ну, ніяких підтверджень. Да, ніде, ні знавців, чи де там, звідки це пішло, в якій області воно було. Наприклад, оце лялька авторська. Ага. Це, тут немає нічого такого. Ось цей хрест, сакральний хрест називається. Не потрібно пояснювати, що від чогось він захищає, чи щось він погане робить. Тому що зараз в інтернеті можна зустріти такі, що ці хрести не треба в Україні мотати хрестів через на цих ляльках хрести, тому це воно і пов'язано. Я просто за цим слідкую, то я це все знаю. Це неправда. Навіть... Ви свою думку скажіть, краще так буде, набагато правильніше. Це просто авторська лялька. Авторська лялька – все. Ну, можна використовувати прикраси, там, віночок, волосся із ниток, вишивка, тканини якісь там, не обов'язково, ну, я так як кажуть, що тільки штучне, штучного, щоб не було, тільки з натурального. Mm-hmm. Ні, навпаки, зараз наші етнографи кажуть про те, що не можна псувати старого старовинного одягу, автентичного одягу, автентичних речей, і щось там із них перешивати або робити. Краще робити з того матеріалу, який вже є зараз, можливо. Який є зараз, краще його вишить, краще його зробити. А то все музейні експонати, так само і не можна вдягати, їх не потрібно. А тут що? Я дивлюся, що ну, тут це? Тут різні, але я не хочу їх показувати, бо це вже це все пережитки, я їх зложила туди. Да, мені їх було дуже шкода, якби, ну, це... Коли послухай, також це дуже цікаво. Це дуже... Мені оця подобається, те, як бабуся в мене запиналася. Ну, і з дітками це якби оберіг. Ну, не хочу я цього розказувати, тому що я теж вважаю, що це все... Я певний період часу пережила, поки оце все поставила їх. Ну, розсердилася, відділася. Ну. А оце ми забирали у вас. Покажіть, що це. Це писанки. Я почала ними займатися, як карантин. В якому році був? Почався. Я допоможу вам трошки. О. Як почався карантин, я на карантині навчилась писати писанки. Так багато писанок ніколи не бачив. Я того ж року також їх і в руках не тримала і ні одної не бачила. Поки не почала сама займатися цим. Ну, але це я можу з певненістю сказати, що це наше українське. І ще більше того, це отакий колекція така початкова. Моя колекція була, ну, вчилася, коли я їх писати. То оце, так? Да? А це вже оці більш... частинка, зараз я знайду. Ви по професії біолог. Біолог і вчитель початкових класів, так? Вчитель початкових класів і біології. А це ваше, ну це вже я бачу таке майстерність певного роду. Я, ну, це ось перша писанка, яку я навчилась писати. А чим ви малюєте? Ну там це спеціальна техніка. Писачок, віск, фарби, спеціальні фарби обов'язково. Ви сама виготовляєте ці фарби чи як? Ні, замовляєте? Замовляю, так. Звичайно, колись не було цих фарб. Природні були барвники. Є зараз в писанкарі майстри, які цим займаються, ну, але в більшості це штучні барвники, причому навіть не українські, це американські. Добре беруться і швидко фарбується і зберігається. Ще їх можна лаком пофарбувати, буде тоді краще. Ну і оця колекція – це саме писанки Лохвицького району, Лохвицького повіту. Стилістика? Ні, це ті писанки, саме отакі відписані, так би сказати. У Лубнах музей, коли знаєте, мабуть, чули, да, що музей Катерини Скаржинської. І Сергій Кульжинський, етнограф, він збирав оці писанки і по Україні, і на Кубані, і Воронежі, з усіх районів України, і звозив туди в цей музей Катерини Скаржинської. І вони там зберігалися. Потрогати можна? Так, звичайно, можна. Візьміть, не бійтеся, воно нічого страшного. Навіть коли писанка впаде, розіб'ється, тут ніяких таких застережень немає.
після революції Катерина Скаржинська, коли вона втікала із України, вона передала у Полтавський краєзнавчий музей. І під час Другої світової війни ця колекція згоріла. Там було десь 3000 писанок, мабуть, ну приблизно, я так кажу. Вся колекція, майже вся згоріла, залишилося, ну дуже мало, 400 чи що. Але перед тим, як віддати Катерині Скаржинській ці писанки, Кульжинський створив каталог, їх каталог. І ці писанки було замальовано там. Цей каталог зараз є. І оці писанки я писала саме із цього каталогу, за оцим каталогом. 88 писанок саме із Лохвицького повіту. Це є вони. Тут не всі, тут, мені здається, 71 є. Ну, тому що важко там було розібратися в них, візерунки, ну, але саме оце ці писанки, це писанки. Подібність, це ідеально, так? Да? Скажіть, а от оригінали так само існують, так? Да? Ну, ті ж оригінали, ті, що залишилися, вони у Полтавському краєзнавчому музеї, не знаю, є тільки, тільки там, так, да? Оце можна їх побачити? Так, так. А це, іншими словами, копії, створені саме за... Так, відписані писанки. Ну, звичайно, не я сама їх пишу. Багато майстрів користуються цими каталогами і Кульжинського. Щоб відтворити його. Так, щоб відтворити. Чорні, такі, бачите, такі цікаві. Це село Яхники, наприклад. І ще червоно-чорні такі, вони найбільш такі помітні. Оцей зразу. Рядок, так, да? Так. Ну, місто Лохвиця, три писанки, я зараз покажу. Оце ось місто Лохвиця писанка. Це, да? Оце місто Лохвиця. І зараз ще знайду. Не оце? Ні. Дуже подібні такі. Ні, вони не. А оце, ось дивіться, оце подібні, так? От я просто. Це поставники, постав мука. Раніше були, раніше до Лохвицького повіту входила і Чорнухинщина. Чорнухинщина там і багато писанок. Оце ж поставники. І звідки ж ще? Вороньки, село Вороньки є. Теж Чорнобильська. Так. Шукаю Лохвицькі. Оце, да, оце вона, оце вони. Оце дві і ось це. Ну, це ті писанки, що були, ну як? Лохвиця. Це Лохвиця, так. Заводського нема? Піски, багато пісок є. Із пісок багато писанок є. Ось ця писанка називається «Безконечник» або ще «Кривий танець». Вона багатьма писанкарями описана, оця писанка. Забулося, яке село тільки. Я б могла б згадати, можу в телефоні подивитися, у мене у Фейсбуці колекція є. Безкінечність, там, типу, так? Безкінечник. Або Кривий танець, ще воно називається. Якщо із танцями це пов'язано, знаєте, там на Івана Купала, на Трійцю, коли ведуть Кривий танець, садовлять у центрі трьох хлопчиків, а дівчата водять Кривий танець вести, як віночок плести. Плетем-плетем та не виплетем, ведем-ведем та не виведем. Ще одне вже, вибачайте, я там трошечки так перерву вашу розповідь. От дивлюся тут і хрести, і щось, якась вона така, мені відразу кинулася в обличчя. Щось про це розкажіть, будь ласка, на все із хрестиків якось. Взагалі в основі писанки лежить розподіл, її розподіл. Вона розподіляється, наприклад, ось коли можна поділити навпіл, потім ще раз навпіл, потім ще раз навпіл, а вже потім скрізь вимальовуються ці візерунки. Це як на хрест, вважаю, що писанки виникли ще незадовго до християнства. І відома ось такі зірки ж оці, зірка Алатир. Ну, хоча воно все так само, як і свято Івана Купайла пов'язане із християнством зараз. Це язичницьке свято, і свято Трійці, да, і Різдво. Різдвяна зірка – це той самий символ різдвяної зірки. Коли подивимося, ну так, також це, ну ніби один промінь, другий промінь, третій. Тобто воно це символ, сонця, да? Символ цієї ж самої зірки, Алатиру, але тільки в різному виконанні воно. Дуже багато от нав'язано було Росією своїх, свого такого тлумачення, своєї тієї спільної історії. Що от слав'яни, один народ, і оце все значення, і одні ті самі символи, це зовсім не так. Тому що
Наприклад, у нас у селі, ну коли бабусі писали оці писанки, оцей латир, вони не називали цього слова, о, це латир там. Це просто називалося ружа. Рожа, ружа, квітка. Квітка? Квітка, так. Вазон, наприклад. Ну, це теж ружі, рожі. Ось оці писанки там. Навіть, ну, як писанкарка, яка захотіла, так і назвала. Паволя, наприклад. Що за паволя? Хто каже, якась болотяна рослина. Хоча ось зовсім майже така самісінька писанка, називається півонія. Це в Кульжинському каталозі вони так само називалися, і це можна було бачити. Вазон, ось також, ну, як зараз кажуть, немає дерева життя, там різних символів. Це просто вазон. У інших областях, наприклад, на Харківщині Сумцов займався. Кіровоградщина – Ястребов. Ну, якщо саме таке актуально, я б хотіла показати одну із писанок. Вона також є у колекції Кульжинського, просто вона не відноситься до лохвицьких писанок. Писанка називається «Вовчі ребра». Це писанка Херсонщини. Писанка Херсонщини, і от саме, що я вичитала там у Ястребова, таку розповідь, що на ті часи, це були 1900-ті роки, Росія переселяли, заселяли Херсонщину своїми жителями, росіянами. Так. І саме там ну, такі були слова, що ці жителі вони були дуже жорстокі, і наші українці вони не хотіли спілкуватися із ними. Ну і багато зла вони приносили, тому оця писанка «Вовчі ребра» – це як ніби захист. Від того зла, ну якось так воно пояснювалося. Лемківські писанки називаються, і вони ще просверлені. Ну, це вже таке, сучасні також, всередині, бачите, просверлені. Да? А і воск теж фарбується якось? Це фарбований віск, да. Також все купляється, хто цим займається, я знаю, де воно купляється, де його можна купити, чим робити. І оце ж, да, от фарбований віск? Так, так, так. А це ось, наприклад, травлені яйця, це взагалі без фарби. Як це може бути? Це без фарби. Жовте яйце наноситься воском візерунок і вкидається в оцет. Тоді те, що залишилося без воску, оцет стирає, роз'їдає, і коли його змивається віск, гарячою водою залишається ось такий. Це ось трипільські писанки. Ну, не трипільські, вони в Трипілі не було їх. Це просто такі трипільські символи, нанесені на писанки. Ось вони. Ну, зрозуміло, просто така загальна назва, так, до цього. Так, так. Із трипільськими символами. Це, оце, дивіться, я вже починаю розбиратися. Це однакові, так. Це завдяки однакові. Вам, починаю розбиратися і розумію, що це дуже подібні, правда? Однакові, це одна й та сама писанка, тільки я її писала, коли я ще тоді вчилася, і вона погано, бачите, фарба погано взялася. А це вже я, коли оцю вже саме колекцією займалася. Вони є однакові також. І... Ось також це яхниківська писанка, вона без назви, немає назви ця писанка, і ось вона також є. Так, подібні, так. Сердечко. Ну, коли ось, наприклад, лохвицькі, саме оці лохвицькі писанки, вони дуже відомі, коли вже так розбираєшся, в них можна подивитися, о, це ось лохвицька такий. Писанка Стежкова також ще, що вона може, наприклад, означати. Україна була, ну, що, по-перше, що раніше були стежки, не дороги, а стежки. Вони перетиналися, були стежки від хати до хати, були дороги від села до села. Люди ходили один до одного, зустрічалися. Також в Україні були різні дороги, саме в Україні перетиналися шляхи із Європи, із Азії, із інших країв були набіги різних племен. Ну і саме цьому присвячена, якби присвячується, Стежкова. Приурочується оця писанка, Стежкова називається. Ну це ж все, рожі, ружі, безконечник. Ось такі, де писанки такі ось, від писанок цікавий, така і, ну ось вони, наприклад, такий тип писанок, сорокаклинки називаються. Сорокаклинки. Трикутнички отакі. Взагалі трикутник – це є символом трьох стихій.
вода, вогонь і земля. І, ну і ще серед писанкарів, ну це вже те, що зараз кажуть, що не треба до цього схилятися, що коли пишеться оця писанка, треба згадувати бажання. Треба згадувати бажання. 40 клинців, 40 бажань. Ну, але треба, це ж треба придумати їх ті всі бажання, саме щоб вони виповнилися. Ну, це тільки так кажуть, а насправді воно ж... Ну, воно ж, мабуть, має якесь підґрунтя оце? Ну, мабуть, я не знаю, чи колись... Може, це легенда? Я думаю, ні. Взагалі, раніше цього не було. Раніше цього не було. Раніше, по-перше, писанки всі писалися на повному яйці, обов'язково. На повному яйці. І оці писанки, що справ Кульжинський, вони тільки на повних яйцях написані. Бувало таке, що вони розривалися. В яйці є пори, і вони просто висихають із часом. Вони стають просто як пустими. Є писанки, що, ну я ж кажу, ці, що в музеї, їм же вже більш як по 100 років. Це писалось на повному яйці? Це на повному яйці, так. І дарувалися ці писанки на Пасху, на Великдень, з побажаннями всього найкращого. Так, як листівки, наприклад, зараз дарують, так? Тоді обов'язково треба було дарувати писанку. Ну і навіть були такі відомі, що, ну це вже історії, коли були діти, в яких не було мами, то люди, наприклад, знали, і обов'язково треба було цій дитині написати писанку. Це було обов'язковим таким. Ну, наприклад, такі назви «Лавровий лист», писанка «Лавровий лист». Це із Лохвицьких, це вже з київська писанка. П'явки називаються, п'явки. Ну і пояснюю, що, чому саме п'явки, що вже в давнину були відомі лікарські властивості цих тварин, використовували їх як кровоочисне, як, ну, лікували підвищений, мабуть, тиск, головні болі, тоді тиску ж, мабуть, не знали, а головні болі. І покращувалося самопочуття, ну і називалася вона п'явки. Можливо, це тому. Людмила Володимирівна, так, правильно ж? Я не помилився, бо завжди путаюся. Скажіть, а ви спілкуєтесь із такими людьми, які теж займаються цим? Обмінюєтесь якимсь досвідом? У вас є якісь контакти? Хтось в колишньому Лохвицькому районі цим ще займається, окрім вас? Не знаю, я не знаю. В Лохвицькому районі я не знаю, щоб хто так... Саме отак, на такому рівні займався писанками. У Альони Смірнової, мама Ліана студія, вони там проводять майстер-класи також з писанкарства, я також була у них, ну, знайомилися вони з цими колекціями також і все. Це ваше хобі, чи ви вже вийшли на якийсь такий більш-менш професійний рівень? Ну, я думаю, що це вже рівень. Зразу появився. Я як зараз розкажу, як я його почала займатися. Тож я вже казала, що був карантин, це не я сама із інтернету там чи щось таке. Може, карантин має переваги якісь? Хай буде так. В Києві відома писанкарка Оксана Білоус. Вона знавець писанок, ну, я б сказала, така сама-сама з писанкарок. Ну, їх багато, звісно. Ну, я в неї проходила майстер-класи. Я в неї проходила майстер-класи саме за різними техніками і ознайомилася, це ж, де можна знайти його, все цю інформацію. Людмила Володимирівна, от ви просто кажете, що кубанська писанка, українська писанка, так, Кубань – це Україна. Слава Україні, героям слава! Циганські дороги, так. Тут вони перетинаються, всі між собою перетинаються, на відміну від безкінечника, де немає тих перетинів. Як треба, хочеться дощу, то треба писати із грабельками писанки. Так. Або іще... Це ж подібно, чи ні? Так. Ну, всі писанки, де є грабельки, це на дощ. Ну, хоча це все означає... Переорана земля. Крапочки, ось бачите, також на деяких є крапочки, це насіння. Крапочки означають насіння. Сімена інші. Так. Mm-hmm. Ось така цікава писанка, називається «Ведмежі лапи». Це таке щось подібне також, де вовчі ребра. Писанка «Вовчі ребра» – це «Ведмежі лапи». Яка фантазія? От, це фантазія, ну я не знаю.
знаю. Вони ж дійсно дуже... Ну, люди щось малювали, наші предки малювали. Насправді це нам так здається, що вони були такими якимись там забитими, чи майже там чи не в шкірах ходили, так? Mm-hmm. Насправді вони були досить такими розвинутими. Це дійсно ведмежолапа. Безкінечники писалися для того, для бджіл, щоб роїлися бджоли, і пасічники клали... писанки із безкінечником вулик. Ну, я в цьому році два роя зловила. Працює таке, так? Будемо казати, що працює, так, да. Розовий кольор для мене. Ну, а що, чому? Це також щось, спіраль оце називається. Mm-hmm. Також щось, дорога, безперервність, всесвіт, круговорот всесвіту, якось так. Да, там починається і спіраль. Так. Цікаві це писанки огірочки чи сливки. Дехто їх сливки називає, дехто огірочки. Всередині ось насіння отаке. А отакий символ також ще зустрічається як гачечки, називається баранячі ріжки. Баранячі ріжки, ось також вони є. Оце баранячі ріжки, ось вони є. Ось вони ці баранячі ріжки. Вони означають силу, символізують силу, міць і силу. Іноді ці баранячі ріжки, ось ця писанка, можна зустріти на, як уже це вже хрест, це вже така християнська писанка, на хресті, тобто вони це як посилення християнської віри. Комарині носики, ну чому так називається, не знаю. Ну якось кожну писанку не запам'ятаєш, звичайно. Але, ну, комарині носики, так назвали її, і все. Ну, ось, яхниківська писанка. Ну, тут якесь, ну, подивишся, схоже на сонечко. Називається Жоржина. Це писанка села Яхники. Жоржина. І Жоржини, оця ж також лохвицька писанка, теж Жоржина. У колекції Кульжинського із Полтавської губернії було 340 писанок, то із них 88 із Лохвицького саме повіту. А на зараз не залишилося людей, які б цим займалися. Вони ж повинні передаватися ця майстерність, і я надіюсь, що так від матері до доньки в такому плані чи ні, чи це якось... Не знаю, ну мабуть же ж, звичайно. Просто я кажу про те, що на тепер чомусь воно не збереглося. Раніше завжди вчили, доньок так, бабусі, внучок учили писати писанки. Не знаю, як зараз, можливо, хтось ще знає, як. Ну, цікаво навіть було, ну, те саме село Піски. Так дуже багато там цих писанок було. Можливо, є дійсно зараз люди, які пам'ятають оце все. У мене відро гусячих яєць стоїть уже оформлене, ну ніяк. Ніяк не зберуся. Тобто ви не плануєте зупинятися на оцьому, так? Ні, ні, не планую. Скажіть, а яка їх подальша доля? Наприклад, зацікавило ту ж саму Альону Смірнову, вона мене запросила до себе. Подивилися батьки, наприклад, познайомилися діти обов'язково зі своїм учням. Я це все розкажу, покажу. Вас це зацікавило, так? Можливо, це ще когось зацікавить, я думаю. Я не збираюся там нікуди їх, там, щоб... Чи продавати, чи щось таке, я таким не... Ну от я за що? Ви як майстер, це ваші твори, ви повинні... Ні, я для себе, мені це цікаво, мені це подобається. Якщо хтось зацікавиться, просто я ж кажу, ну дуже, от із свого досвіду, дуже мало кому це цікаво. Ну, не знаю, я бачу, що яйця Фаберже також, вони ніби нікому були не цікаві, потім, можливо, ці писанки також чекає долі. Так, побачимо. Мені це просто подобається і все. Це ваша творчість, а не комерція, я зрозумів. Так, так, так. Дякую, хочу подякувати вам за пізнавальну розповідь. І я впевнений в тому, що якщо це для мене відкриття, то для більшості наших глядачів теж це величезне відкриття.